Більшість людей, купуючи спортивне взуття, жодного разу не торкається фабричної шнурівки. Більшість залишають її в першозданному вигляді через невміння оригінально зав'язувати шнурки. А тим часом, знаючи, як гарно зав'язати шнурки, можна підкреслити свою індивідуальність і привернути увагу перехожих. Спосіб номер один – стрічки. Спосіб номер два – сходинки. Спосіб номер три – драбинка. Спосіб номер 4 – решітка. Ось так легко і просто можна виділитись із натовпу. Будьте оригінальними у всьому, навіть у зав'язуванні шнурків.